Ісусу Христу. Я називаюся Руслана, і зараз я знаходжуся в містечку Савуцу. Це регіон П'ємонта, Італії. Вже поруч тут відніються Альпи. Але в цьому містечку 4 дні відбувається унікальне свято життя спільноти Ченакколо, яка займається молодими узалежненими людьми або тими, що десь загубилися на маргінесі життя. Дана спільнота вже діє більше як в 20 країнах світу. Але саме в Савуцу тут почалася історія цієї спільноти. Дуже би хотілося, щоб цей репортаж змінив уявлення про узалежнених людей, про їхні таланти і про їхні плани на майбутнє. Зараз ми знаходимося у Савуцу, біля будинку, як називається, Каза Мадре, спільноти Ченакколо, звідки починалося все їхнє життя. Про цю спільноту Ченакколо я дізнався, коли навчався в Римі, від наших сестер-василянок, які проклали шлях до цієї спільноти, знайомилися з нею, жили в цих спільнотах і поділилися зі мною своїм досвідом. Мене зацікавив також цей досвід, щоб дізнатися, як допомагати людям, які є залежні від алкоголю, наркотиків, чи мають якісь інші проблеми в житті і шукають виходу з цієї ситуації. Тому що в Україні також ми маємо багато складних таких випадків, і так як до мене священника дуже часто звертаються люди з порадою, що робити, куди можна звернутися. А насправді на той час я був тільки висвячений у 2011 році і не знав, що порадити. Таку нагоду жити в цій спільноті я мав у 2013 році, коли навчався в Римі. Під час літніх канікул я познайомився з головним настоятелем цієї спільноти, і він мені дозволив приїхати сюди, щоб пожити разом з хлопцями, дізнатися, як відбувається їхнє життя, проходить, як організоване життя в цих спільнотах. І я цим скористався. Однією з умов перебування в цій спільноті це було не менше 50 днів, щоб дійсно відчути цей ритм їхнього життя, і також без засобів комунікації, тобто без телефону, інтернету і будь-яких зв'язків з зовнішнім світом. Петровці заснувала будинок і отримала дозвіл. Власне, перший день це було 16 липня 1983 року тут, на цій горі в Савуцу. І від цього часу кожного року у липні спільнота Ченакколо власне святкує свято життя. Тобто свято, коли Господь Бог з допомогою цієї спільноти, за допомогою покликання Сестри Віри Петровці, кожного, хто приходить до спільноти, перепроваджує з цієї темряви гріха до світла, яке вже людина починає шукати світла в Пресвятій Тайні Євхаристії. Пригадую собі один такий момент, коли сестра Ельвіра мені розказала, приходить хлопець один і так біжить до сестри Ельвіри і каже: «Сестро, я чув, що ви можете мене звільнити від наркоманії. То багато людей говорять тут в нас, в Італії, ну, що ви звільніть мене, бо я вже не можу, я настільки змучений, звільніть мене». А сестра Ельвіра запровадила його до каплички, до Ісуса перед найсвятішими тайнами, до кивоту, і каже: «Я не звільняю від узалежнень, звільняє Ісус. Я тебе можу просто привести до Ісуса». Привела і каже: «Клякай на коліна, молися і проси Ісуса. Він тебе звільнить, він може, він зціляє рани». А цей хлопець каже: «Сестро, я взагалі атеїст, я не вірю в Бога». А сестра каже: «Я ж тобі не
сказала вірити. Я ж тобі сказала просто клякнути і просити Ісуса. Вірю я тут стою, вірю, а ти проси і молися, і будеш зцілений. Тобто сестра ніколи нікого не осуджувала. Хтось там не віруючий, хтось не так просить, не так молиться, не так клякає, не так щось робить. Сестра мала дуже індивідуальний підхід до кожного. І, власне, це свято життя, то так якби за кожен рік підсумок того і зустріч міжнародна всіх спільнот, бо спільнота Чинакулу вже налічує більше 70 домів в 20 країнах світу. Богородице, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус. З великою радістю поділитися цією увагою, якою приділили нам спільнота Чинакулу, і це вражає. Це є велика і приємна гостинність до кожного з нас. Це є увага, це є повага і співчуття до нашого українського народу в сьогоднішні дні випробування. Тому з великою радістю ми сьогодні брали участь у заході адорації Євхаристійного Ісуса, де ми мали можливість висловити і прохання нашою мовою, і молитву нашою мовою, і піснею нашою мовою, засвідчивши на весь світ. Це є велика ласка для нас, тому що зараз в Україні переживаємо нелегкий час. І це також чує, відчуває вся Європа і цілий світ. І також хочу подякувати від нашої спільноти, від цього українського народу за ваші співчуття і молитву, духовну підтримку, цю молитву за перемогу. Мене звати Андрій, з України, проживаю в Івано-Франківській області, декілька років як проживаю в Італії. Деякі життєві трудності, які не вмів добре переживати, які не вмів добре правильно себе поводити напроти певних життєвих ситуацій. І була депресія деяка, скажімо так. Потім з часом ми почалися проявляти деякі проблеми з алкоголем, які з часом більше вперед з руками переросли і в наркотичні залежності. Прийшов місце, де я бачив хлопців різного віку, плюс-мінус мого віку, яких я бачу, що в них є складнощі, але які вміли посміхатися, які вміли допомагати, які вміли викладатися, які не боялися складнощей. Зразу мене це дуже, скажімо так, мені дало багато ентузіазму, як я бачу людей, які розуміли мої проблеми, які не були професіоналами, не мають якихось академічних, скажімо так, навиків чи знань, але люди, які просто пройшли там, де пройшов я, і з часом вони мені через їхню любов, їхнє терпіння постійно підходити, питати, як у тебе справи, про що ти думаєш сьогодні, а чому ти сумний, а чому ти не хочеш робити сьогодні це.
спільноті найперше, я так зрозумів, по тих 6 років, які є в спільноті, що вчимося, найперше це так само пізнати самого себе і пізнати на спільноті, я пізнав Бога, не? Пізнав Ісуса, не? Бо колись мав таку релацію з ним, що просто ходив, молився до церкви і як був менший, не? Так. Така віра була моя суха, можна сказати. Навіть не знав, що то відбувається, ні? В спільноті під час адорації, під час молитви, які ми маємо кожен день, ні? То вчуся будувати, направду, ту пустоту, яку мав серце, ні? Чи через ціле життя, ні? В спільноті навчився і так узупевнити, ні? І так само працюємо. Цілий день молимося молитви на вервишці і працюємо. І так само стараємося будувати релації такі, що ти, правдиві, ні? Бо як жив колись, ні? То життя в залежності, там не було правди в мене в житті, ні? Тут в спільноті вчуся будувати, направду, правдиві релації, ні? Бо немає ні телефонів, ні інтернету, ні дивимося телевізор, ні? А вчимося бути один з одним і переживати такі моменти, і моменти радісні, і моменти, коли тяжко, ні? У мене є чоловік, троє діточок красивих, гарних. Дізналася я про спільноту в Україні від своїх друзів і захотіла поїхати сюди, тому що побачила, що моє життя йде, не туди не потрібно, так? Якісь є мої дефекти в житті, я не знаю, куди далі йти. Тобто на якомусь такому рівні я стала на своєму житті. І приїхала сюди, вступила я в спільноту. Спільнота насправді дуже мені сподобалась на перших початку. Тобто всі настільки привітні, настільки всі усміхнені, настільки всі живі, що я була просто шокована. Я приїхала тут така, ніби не маючи проблем. Я така вся без усмішки, тобто я втратила десь себе в житті. Та? Оцей побут, який мене з'їдав кожного дня. Тут я побачила зовсім інше життя, як можна жити без матеріальних речей. Тому що моя проблема була в тому, що я ставила перші матеріальні речі, це на перше місце в своєму житті. Тобто і тут почалася моя дорога в шуканні Бога, в шуканні Ісуса. Тут ми з дівчатами, тобто в спільноті жіночій, ми ставали щодня родиною, щодня сім'єю, бачучи проблеми інших, тому що проблеми я завжди бачила свої, мені щось бракує, та? Ой, мені потрібно щось. Я ніколи не бачила потреби інших, хто біля мене. Це такий егоїзм мій. А тут, власне, мене в спільноті вчити почали і показували мені, як можна піклуватися насправді зі серцем, зі серця свого про інших. Сам зі Львова, мені 23 роки, звати мене Данило. Мав проблему з наркотиками, і з азартними іграми. Почалося все з азартних ігор. Грав я 7 років, почав я так приблизно в 15-16 років, а останні 2 роки наркотики пройшли, коли я був в Відні. Жив останні 2 роки в Відні, а там ми почали вживати наркотики. А у Відні що? Вчився, починав, якоби вчився, але то не було навчання, то були такі. А ким хотів стати? Я вчився на економіста, але ким хотів стати? Жив якийсь свій фільм, якесь віртуальне життя, робився якогось фраєра, не жив реальний світ, жив в якомусь фільмі.
Ну, мама надовго молилася, шукала якийсь вихід з ситуації, а не йшла. З Божої ласки попала в Меджугорі, коли була на морі. Так, на 2 тижні вони поїхали на відпочинок, а так сталося, що вони попали чи на екскурсію, чи якимось чином вона поїхала відвідати на гору Подбере до Паномарію, в родицю дів, а таким чином і попала на свідчення інакшого хлопця до спільноти. Почула його свідчення, що так само має проблеми з азартними іграми, так дізналася за спільноту. А так, що час вона так мене, так скажемо, підштовхувала до молитви, підштовхувала до того, що якось задумався змінити своє життя. Мені то, чесно кажучи, було нестандартно слухати і спробувати зрозуміти, як то жити не між всіма, а в закритому просторі, де люди моляться, роблять і пробують змінити те, що поза зоною спільноти не могли зробити. То для мене було тяжко то перебороти і дати моє добро на милосердя Боже, яке мені змінило багато думок, багато привичок, мій менталітет, мою любов до самого себе. Що ж, свято життя завершилося, але життя цієї спільноти продовжується. І свято життя – це унікальна можливість як жителів цієї спільноти, так і їхніх родичів зустрітися, побути трішки разом і для когось попрощатися і залишитися в цій спільноті, а для когось і поїхати додому. Сподіваюся, що таку спільноту відкриють в Україні. Вона дуже зараз потрібна. Слава Ісусу Христу!